Всім привіт! Мене звати Андрій Савчук, я дата-аналітик Опори. Це моє дебютне відео для нашого YouTube-каналу і сподіваюсь, що не останнє. Тому якщо вам сподобається, підтримуйте мене лайком та підпискою на цей канал, а ми йдемо далі. Сьогодні поговоримо про народних депутатів. Точніше, лише про одного – про спікера парламенту Дмитра Разумкова. А якщо бути більш точним, то про силу слів голови Верховної Ради, які впливають на результати голосування. Ну або не впливають, і це лише співпадіння. Напишіть свою думку у коментарях. Про які слова взагалі йде мова? Якщо ви хоч один раз дивилися засідання парламенту, то бачили, як голосують депутати, тоді ви точно чули фрази Дмитра Разумкова «Прошу підтримати та проголосувати» або «Прошу визначатись та голосувати». Ви запитаєте, яка між ними різниця? Ну, на перший погляд, ніякої. Тим більше, у регламенті Верховної Ради України немає вимог до фрази, яку потрібно використовувати, коли ставиш законопроєкт на голосування. Ну, імпровізує собі спікер, коли ставить рішення на голосування. Один раз так, другий так. У нього в сесійні дні може бути більше сотні питань, які потрібно розглянути. Погодьтеся, нелегка це справа вести засідання парламенту. Як кажуть, кожен урізноманітнює свої робочі будні, як може. А тепер давайте перейдемо до дослідження, яке провела Опора. Ми проаналізували всі голосування в парламенті за 2 роки, а їх було, на секундочку, понад 9500. Та всі 215 стенограм засідань. Зі стенограм ми виокремили фрази, які головуючий використовує під час постановки рішення на голосування. Умовно, ми розділили їх на 3 категорії. До першої категорії ми віднесли фрази, де було слово «підтримати». Наприклад, «прошу підтримати та проголосувати» або ж навпаки «прошу голосувати та підтримати». До другої «прошу визначатися та голосувати». До третьої «прошу голосувати», «голосуємо», «будь ласка, голосуємо». Ці варіанти частіше за все вживалися віце-спікеркою Оленою Кондратюк, а також меншою мірою Дмитром Разумковим та його заступником Русланом Стефанчуком. Загалом ми визначили, що під час 41% голосувань депутатів закликали підтримувати рішення, 53% – визначатися, а під час 6% – просто просили голосувати. Що ж демонструють результати нашого дослідження? Ми порівняли ці показники із кількістю голосувань, які набрали 226 і більше голосів, та отримали дуже схожий показник – 40% ухвалених рішень та 60%, коли голосів «за» не вистачало. Проаналізувавши поденні результати голосувань, ми дізналися, що взаємозв'язок між фразою «прошу підтримати та голосувати» та результатом голосування 226 і більше голосів становить 95%, а між сигналом «прошу визначатися та голосувати» та неухваленим рішенням – 99%. Це означає, що якщо перед розглядом законопроєкту спікер скаже «прошу підтримати та голосувати», то з ймовірністю 95% рішення буде ухвалено. А якщо «прошу визначатися та голосувати», то з ймовірністю у 99% дане рішення не набере необхідної кількості голосів. Цікаво виходить, правда ж? А якщо ви сумніваєтесь, то можете самостійно перевірити це на практиці. Ну, візьміть хоча б 10 голосувань і напишіть про ваші результати у коментарях під даним відео. Який є вихід з ситуації? Загалом тут може бути декілька варіантів. Перший – внести зміни до регламенту, де визначити чітку фразу, яку потрібно використовувати, коли питання ставиться на голосування. Тим більше, 3 депутатів парламенту вже зареєстрували відповідний законопроєкт. Другий – прийняти це як нові реалії українського парламентаризму. Депутати голосують по сигналу, ну і нічого страшного. Головне, щоб не кнопкодавили. Третій – узгоджувати позиції по голосуваннях, наприклад, на засіданні фракції, а не безпосередньо за мить до голосування. Звичайно, під час пленарного засідання може розглядатися і сотня законопроєктів. Але ніхто ж не каже, що бути народним депутатом легко. Ось таку ситуацію наразі маємо. Сподіваємось, що наше дослідження було для вас цікавим. Пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайки цьому відео. Ще побачимось.